Всім добра, дорогі друзі! І так, ми переносимось в Австралію льодовикового періоду. Континент, який був ізольований від усього світу більш ніж 40 мільйонів років. Континент, який подарував світові найдивовижніших істот, яких тільки можна уявити. Континент, який володів чи не самим вражаючим звіринцем усієї планети. У цьому випуску ми розберемось у питанні, як людина потрапила на ізольовану стільки років Землю, познайомимось з грізними сумчастими, великими нелітаючими птахами та скупченням моторошних велетенських рептилій, та постараємося визначити найнебезпечнішу тварину тодішньої Австралії. Все це у цьому випуску прямо зараз. Десь в районі 65-40 тисяч років тому пращури сучасних аборигенів вирішили здійснити досить ризиковану та сміливу морську подорож через Тиморське море до того місця, яке вони вважали просто ще одним островом Південної Азії. Хіба ж бідолахи знали, що будуть мати справу з величезним континентом, який, як ви вже могли зрозуміти з анонсу, залишався ізольованим більше 40 мільйонів років. З першим відбитком людських стоп на австралійському узбережжі долі людей та дикої природи змінилися назавжди. Люди, що прибули в Австралію через крихітний острів Тимор, могли потрапити до неї через Нову Гвінею. Але як люди пройшли з Нової Гвінеї до Австралії? Що ж, на той час величезні полярні крижані шапки покривали значну частину північної півкулі, утримуючи велику частину води у світі. А отже, і рівень моря по усій земній кулі був нижчий, ніж сьогодні, створюючи нові землі, які рослини і тварини могли довільно колонізувати. Іноді такі території могли утворювати цілі сухопутні мости між до того непов'язаними місцями. Але що змусило людей рушити з точки їх перебування? Більшість вчених вважають, що скористатися такою послугою їх змусило раптове підвищення рівня моря, яке зобов'язувало людину перейти з Південно-Східної Азії, оскільки раніше населена земля поступово занурювалася під хвилі. А самі розумієте, неодноразово захлинатись, ковтаючи морську воду, не круто. Перші австралійці зіштовхнулися не лише з величезним незаселеним людиною континентом, але й землею, де дикі звірі, ніколи раніше не помічені людськими очима, брудили усюди. Вони прибули до країни могутніх і досить таки лютих звірів. У Австралії, яка ще 40 мільйонів років тому виявилася абсолютно ізольованою від решти світу, розвинулася унікальна фауна сумчастих савців. В умовах відсутності плацентарних, які могли б скласти їм конкуренцію, в Австралії процвітали цілі ряди велетів від хижих щурів, схожих на кенгуру, до монстрів вагою в одну тонну, які нагадували велетенських вомбатів. А також, що ще більш дивно, невелика група сумчастих хижаків, що мали страшезну схожість з великими кішками та вовкові. Але моторошні сумчасті тварини були не єдиними диковинками, які чекали наших перших прибулих. Австралія також могла козирнути переконливим звіринцем велетенських нелітаючих птахів, деякі з яких збереглися до наших днів. Але, мабуть, самими страхітливими екземплярами Австралії були скупчення велетенських рептилій, які мешкали буквально усюди, включаючи найбільшу ящерку, що коли-небудь ходила по землі. Як бачимо, плейстоценова Австралія являла собою колоскову найрізноманітніших бестій, і чим страшніше, тим краще. Не дарма ж Австралія всі 40 мільйонів років настільки ретельно приховувала своїх виплутків з пекла. Окрім тварин, у першопроходців також виникла невелика проблема з оточуючим їх австралійським ландшафтом. Острови, з яких прибули аборигени, були застелені густими, буйними тропічними лісами. В Австралії ситуація ж була трішки інакшою. Її ландшафт являв собою відкриті савани та сухі джунглі, що усівали відкриті рівнини. Дуже рівна місцевість була схильна до регулярних повеней, тому деякі ділянки були покриті травою. Крім того, були також ділянки густої деревини, де трава майже повністю була відсутня. Крім того, приблизно протягом 6 мільйонів років Австралія піддавалася регулярним лісовим пожежам. Привіт, 2020-й, головним чином в результаті збільшення посушливості клімату, викликаного льодовиковими періодами. Цей дико посушливий клімат якраз і стимулював розвиток стійких до пожеж та посухи рослин, через який і виник такий унікальний ландшафт. А зараз я розповім про декілька найбільш відомих тварин мегафауни Австралії і почну я, мабуть, з найбільших з них усіх. Дипротодон – найбільша відома сумчаста тварина за всю історію Землі. Дипротодон є чи не однією з найцікавіших тварин австралійської плейстоценової мегафауни, починаючи вже з того, що він поєднує в собі ознаки ведмедя, вомбата та носорога одразу, створюючи певний мікс три в одному. Дипротодон являє собою збірний образ перелічених мною тварин, і від кожного він взяв потрошки. Почнемо з зовнішності цієї чудернацької істоти.
Зовні ці величезні звірини уособлював собі вигляд величезних коал та вомбатів-переростків. Сподіваюсь, ви знаєте, хто такі вомбати? Не знаєте, так? Це чималенькі сумчасті тваринки, які мешкають на території Австралії та острова Тасманії. У них величезна тверда дупа, якою вони можуть забити хижака до смерті, а також вони гарчать та випускають гази, коли зляться. Але не дивлячись на це все, вомбати – приємні та доброзичливі малі, але прирученню піддаються слабо, тому що дуже горді. А ще ці жирні красені майстерно роють нори та злучаються, мов боги. До слова, саме ці малі та коали і є сучасними родичами дипротодона. Саме тому у більшості випадків дипротодонів просто називають великими вомбатами. Від ведмедів та носорогів дипротодону дісталась будова тіла. По розмірах цей звір міг би порівнятися з джипом, а його вага складала близько 3 тонн. Його лапи були повернені всередину, як у ведмедя, надаючи йому такого клишоногого вигляду. Також у нього були досить сильні кігті на передніх лапах, а отвір в сумці був обернений назад. Дивно, що ці істоти могли навіть тримати та піднімати свої масивні голови догори, але для того, щоб це зробити, у них були 2 великих порожні місця в черепі. Череп цієї тварини був спеціально зміцнений для кріплення масивних м'язових щелеп та утримування і захисту мозку. Для чого, подумайте ви, йому потрібно було так захищати мозок? Можливо, він був найрозумнішою сумчастою істотою на всю Австралію? Тут все якби не так, бо мозок його був досить таким маленьким, а відповідно і тварина не особливо заганялась і жила собі по кайфу, пливучи по течії життя з загальмованою реакцією коал. Знаєте, він був одним з тих парубків, які ні про що не паряться. Такий собі хіппі плейстоценової епохи. Дипротодони були розповсюджені по усьому континенту, населяючи рідколісся, трав'янисті рівнини та напівпустелі, намагаючись триматися ближче до води. Прокоптодон. Візьміть червоного кенгуру, збільште його удвічі, замініть його руки на гаки для вхоплення гілок, додайте йому химерні лапи, кожна з одним копитоподібним кігтем, а потім дозвольте йому на надвисокій швидкості врізатися собою в стіну. Результат повинен смутно нагадувати велетенського короткомордого кенгуру, найбільшого кенгуру з коли-небудь існувавших і одного з самих дивних. І повірте, йому є чим вражати. Загинайте пальці. Перше. Цей приятель, будучи кенгуру, на секундочку, не умів стрибати. Вивчивши будову його ніг, вчені дійшли висновку, що якби прокоптодон і стрибав, його суглоби і сухожилля піддалися б такому навантаженню, що пошкодили б себе. Пов'язано це з декількома причинами, починаючи вже з того, що цим вимерлим кенгуру бракувало спеціалізації для високошвидкісного стрибка, спостережуваної у сучасних кенгуру, таких як гнучкий хребет, пропорційно довгі ноги і великий хвіст. Натомість ці хлопці демонструють адаптацію до більш вертикальної осанки та двоногої ходьби, тобто практично як у людини. Та й дослідження показує, що найбільш оптимальна вага для великого стрибаючого сумчастого складає приблизно 50-60 кг. Великі ж тварини, а особливо масивний прокоптодон, який був під 3 метри зростом та важив 240 кг, значно більше схильний до ризику розриву сухожиль при стрибках. А розриви в сухожиллях демонструють напругу в еластичності м'язів кінцівок, що знову ж таки свідчить про те, що стрибки явно не його. Друге. Не менш вражаючими були їх ступні та передні лапи. На кожній ступні у них був один великий кіготь, що зовні нагадував копито коня. На цих незвичайних ногах вони пересувалися по відкритих лісах та рівнинах, шукаючи поживу. Їх передні лапи були такими ж приголомшливими. На кожній передній лапі було по 2 дуже довгих пальця з великими, немов гак, кігтями. Можливо, вони використовувалися, щоб хапати гілки та переносити листя на відстань. Третє. Їх коротка морда. Прокоптодони жили поряд з сучасними видами кенгуру, але спеціалізувалися на дієті з листя дерев та чагарників. Вважається, що їх міцна будова черепа та вкорочена морда пов'язані зі збільшенням жувальних м'язів, використовуваних для пережовування більш грубої, такої твердішої їжі. Четверте. І наостанок, мабуть, один з найшокуючих фактів на сьогодні. В його сумку могла спокійно поміститися одна людина. У якийсь момент вважалося, що процвітання таких великих сумчастих в Австралії було зумовлено браком хижаків, з яким би їм доводилося мати справу. Проте ця здогадка була дуже швидко розвіяна, коли світ побачив моторошного представника австралійської мегафауни Telecoleo carnifexa.
Широко відомий як сумчастий лев, телеколео був одним з найжахливіших звірів, з яким першоприбульцям доводилось стикатися у минулому. Незважаючи з назви, насправді телеколео не мав ніякого відношення до сімейства котових, але будучи сумчастим та маючи відношення до знакової австралійської мегафауни, він досить тісно був пов'язаний з сучасними кенгуру, вомбатами та коалами. Телеколео є яскравим прикладом конвергентної еволюції в дії, яка відображає багато аспектів схожих ознак у представників абсолютно неспоріднених груп. По зовнішньому вигляду та звичках він мав багато спільного з великими кішками, досягав довжини 1.5 метри, висотою доходив до 75 см в плечах та важив від 100 до 130 кг. При цьому він залишався найбільшим хижаком серед ссавців, які коли-небудь мешкали в Австралії. Сам же звір володів надзвичайно міцними та могутніми щелепами та дуже сильними передніми кінцівками. Телеколео також мав унікальну рису серед сумчастих тварин, а саме висувні кігті. Ця фішка від котових давала телеколео змогу залишати кігті гострими, захищаючи їх від зносу на твердих поверхнях. Кігті добре підходили для захисту здобичі та лазіння по деревах. Великі пальці на кожній передній лапі мали величезний кіготь. Вважається, що цей страшезний кіготь застосовувався при полюванні для захоплення та розпорювання здобичі, а також для забезпечення надійної опори на стволах дерев та гілок, на яких телеколео і проводив більшу частину свого часу. Одним з найдивніших фактів про телеколео є те, що у нього був дуже сильний хвіст. Ймовірно, він міг використовувати його для того, щоб вставати на задні лапи. Це в свою чергу було б вигідною адаптацією, щоб битися передніми кігтями. Телеколео був високоспеціалізованою м'ясоїдною твариною, що відображено в його зубному ряді. Він мав збільшені різці як на верхній, так і на нижній щелепі. Ці зуби, зокрема нижні, мали набагато більшу форму, як гострі ікла хижих ссавців, таких як собаки та кішки. Самою незвичайною особливістю зубного ряду цього звіра були величезні, схожі на клики, карнасальні премоляри з обох боків його щелеп. Впевнений, що більшість не знайома з терміном «карнасальні зуби», тому поясню. Простими словами, це великі зуби хижих ссавців, пристосовані для розрізання м'яса та кісток способом, схожих за дією ножиць. Виходячи з цього, ми можемо зрозуміти, що верхні та нижні карнасальні зуби телеколео працювали разом, як ножиці, будучи дуже ефективними при відриві шматків м'яса від туші або прорізання кістки. Щелепні м'язи телеколео були досить великими для своїх розмірів, що робили його укус надзвичайно потужним та нищівним. Розрахунки вчених показують, що з урахуванням його розміру у нього був наймогутніший укус усіх відомих ссавців. Будь-яка особина телеколео вагою під 100 кг мала б укус, порівняний з укусом африканського лева вагою 250 кг. Це просто вражаюче! Фантастика! Використовуючи тривимірне моделювання на основі рентгенівської комп'ютерної томографії, було з'ясовано, що сумчасті леви не могли використовувати тривалий, задушливий укус, типовий для сучасних великих кішок. Натомість у них був надзвичайно ефективний та унікальний укус. Різці використовувалися для того, щоб колоти та пробивати плоть своєї жертви, тоді як більш спеціалізовані хижі зуби давили на трахею, розривали спинний мозок та розривали головні кровоносні судини, такі як сонна артерія. В порівнянні з африканським левом, якому може знадобитися 15 хвилин, щоб вбити великий улов, телеколео міг вправно розправитися з великою дичиною менш ніж за хвилину. Череп був настільки спеціалізований для великої дичини, що був би просто неефективний при лові дрібних тварин. Співвідношення кінцівок телеколео та розподіл м'язової маси вказують на те, що хоч це й був потужний звір, він був не особливо швидким бігуном. Палеонтологи припускають, що телеколео полював із засідок, або підкрадаючись, а потім стрибаючи на свою здобич, або падаючи на неї з нависаючих гілок дерева. Це узгоджується зі знайденими наскальними зображеннями тварини в смужку. Таке маскування потрібне для висліджування та укриття в лісовій місцині, ну як тигри, наприклад, а не для полювання на відкритому просторі, як леви. Телеколео, ймовірніше за все, затягував своїх жертв на дерева, подібно до сучасних леопардів. Як і багато інших хижаків, телеколео також був пристосованцем, який не проти був поласувати мертвечиною або відібрати вбиту здобич у більш слабких хижаків. І так, як ми вже з'ясували, сумчастий лев дійсно дуже походив на кішок.
Але в Австралії брудив ще один савець – хижа тварина, яка просто до нутра кісток нагадувала далеко споріднену тварину, яка жила взагалі в іншому місті. Цим звіром був тилацин, який в простолюдді відоміший як тасманський вовк або ж тасманський тигр. Тварина мала вражаючу подібність не лише з вовками, але й з усім сімейством псових в цілому. Але чому люди назвали цього звіра вовком Тасманії, якщо він був австралійським? І тут, мабуть, вартує звернутися до уроку географії. Тасманським його назвали англійці, перебуваючи на острові Тасманія. Про австралійський континент вони тоді ще й сподавна не знали, адже капітан Кук відкрив його лише у 18 столітті, де тилацинів не існувало вже впродовж 3000 років. Знайшовши свій останній притулок на острові, тилацини проіснували там аж до 1930 року. Тилацин також був одним з найбільших савців австралійської мегафауни, досягаючи довжини в 1.5 метра, 60 см висоту та ваги в 20-30 кілограм. Як вже й вище згадувалось, тилацин дійсно був надто схожим на вовка, проте товстий біля основи, але тонший на кінці хвіст та зігнуті задні лапи нагадували про сумчасте походження цього хижака. Унікальною особливістю тилацина була його подовжена паща. Щелепи цього сумчастого хижака були влаштовані так, що він міг розкрити свою пащу ширше за будь-якого іншого савця, аж на цілих 120 градусів, утворюючи майже пряму лінію. Коли сумчастий вовк розкривав свої щелепи, це було досить вражаюче та несподіване видовище. Подібна будова щелеп давала можливість тилацину глибоко охоплювати пащами своїх жертв. Проте, незважаючи на таку перевагу його щелеп перед вовчими, сила їх стискання навряд чи була більшою, ніж у вовка, і, я думаю, навіть меншою. Але на цьому родзинки цього звіра не закінчуються. Зігнуті задні лапи робили можливу специфічну ходу з підстрибуванням, схожі на стрибки кенгуру. Цуценят вони тримали в сумці, оберненій назад. Відмітною ознакою нашого приятеля був задній кінець спини, покритий приблизно 20 темними паралельними смугами. Ці смуги часто призводять до того, що люди називають вовка тигром Тасманії. Спочатку тилацини надавали перевагу відкритим просторам, але надалі під натиском людей та собак Дінго, які полювали з граями, вони почали відходити все далі у ліси, гори та інші неприступніші місця. Спосіб життя тилацина був поодинокий, проте іноді для полювання вони збиралися в пари або невеликі сімейні групи. Допоки не було європейців, сумчастий вовк живився дрібними кенгуру та іншими невеликими тваринами. Рідше він нападав на великих кенгуру. Уся його здобич була дуже швидкою, а тилацин не міг розвивати таку високу швидкість, як собаки. Проте він був дуже витривалою твариною і міг бігти без зупинки хоч цілий день, буквально вимотуючи своїх жертв тривалою гонитвою. Після завезення на Тасманію овець та свійських птиць, тилацини почали розцінювати їх за здобич. Також його відомою фішкою було те, що він досить часто поїдав тварин, що потрапляли у капкани. Саме тому нерідко його самого успішно ловили капканами. На саму ж людину тилацини ніколи не нападали і зазвичай уникали зустрічі з ними. Дорослі сумчасті вовки приручалися надто погано, але молоді досить добре жили в неволі, якщо їм давали, окрім м'яса, ще й живу здобич. Але ні телеколео, ні тилацин не були вищими хижаками тогочасної Австралії. Взагалі, австралійська мегафауна плейстоцена досить цікава і тим, що, по суті, усі ніші великих хижаків там займали якраз завропсиди, у той час як синапсиди перебували у середніх нішах або взагалі були їжею. Представником таких великих хижаків була рептилія, від якої у всього австралійського звіринця стигнула кров, а в їх мурашок мурахи бігали. Знайомтесь, мегаланія, яка 40 мільйонів років тому була не лише самим великим хижаком самої Австралії, але й ледве не одним з найбільших сухопутних хижаків на всій планеті. Мегаланія мала дійсно досить вражаючі габарити, досягаючи від 5,5 до 7,5 метрів довжину, метра у висоту, а довжина черепа при цьому досягала приголомшливих 70 см. Зуби при тому могли бути розміром практично з палець. На кого ж могло полювати таке страховище для вбивств? Та на в кого завгодно, практично на усіх великих сумчастих. Але от яким чином вона це робила? Як же ж діє варан при атаці?
Насправді усе досить просто. Великі варани – це засадні хижаки, котрі знаходять здобич по запаху, а потім, майстерно користуючись особливостями місцевості, підкрадаються до неї, ховаючись за рослинністю. Головною задачею варана є якнайвдаліше зайти до цілі ззаду і атакувати її в ноги, в надії пустити кров з артерій або перерізати сухожилля на ногах, щоб здобич якнайшвидше звалилась на бік. Але отут і виникають перші складнощі, які звуться стереотипами. На скількох сайтах я тільки не був при підготовці до цього відео, всі писали практично одне і те ж. Варани вбивають своїх жертв або за допомогою отрути, або за допомогою бактеріального укусу, викликаючи у здобичі сепсіс, простими словами, зараження крові. Тобто, на думку багатьох людей, варан просто вилітає на жертву, робить їй пару отруйних укусів і потім знову тікає у кущі, чекаючи, поки здобич сама звалиться. Що ж, нісенітниця повна. Давайте розбиратися. Куди перш за все кусає варан? Звичайно ж, у нижню частину ніг, де знаходяться сухожилля, невеличкі артерії та при цьому майже немає м'язів. Тобто, якби він не був дійсно отруйною твариною, то зрозуміло, що кусав би він в райони повище, хоча б в стегно здобичі. Ось тільки за варанами такої поведінки зафіксовано не було. Чому потрібно кусати у стегно? Та банально тому, що отруту потрібно вприснути у ціль, щоб вона з кровотоком розійшлася по організму атакованої жертви. Знову ж таки, якщо поглянути на дійсно отруйних тварин, то побачимо, що частіше за все вони використовують для вприскування зуби, модифіковані немов шприці, у основі яких знаходяться залози, які отруту і виробляють. Але у варана немає нічого звище перерахованого, тобто спосіб доставки отрути в нього був би досить неефективний, оскільки у нього немає потрібного апарата для вприскування отрути, в нього і розвинених отруйних залоз як таких немає. Та й перші укуси при атаці на здобич варан здійснює не в м'язи, а в сухожилля. Про що ми говоримо? Яка отруйна мегаланія? Щодо ентузіастів, які підтримують варана з бактеріальним укусом, від якого у жертви в подальшому в організмі розвивається сепсіс, їх теж очікує певна нестиковка. Справа в тому, що в пащі варанів не було знайдено якихось особливих бактерій. Тобто його укус може викликати таке ж зараження крові, як і від укуса вовка чи лева, наприклад. До того ж, варани більшу частину свого часу приділяють на догляд за своєю ротовою порожниною, тому це якось взагалі не сходиться з версією про брудний бактеріальний укус. Вишенькою на торті буде той факт, що сепсис розвивається впродовж декількох днів. Жоден хижак не буде чекати майже тиждень, сидячи поруч з зараженою здобиччю, поки вона нарешті захворіє і в кінці кінців таки помре. Родзинкою полювання варанів є те, що вони ловлять та вправно розправляються з жертвою максимум за годинку, не пускаючи її з виду ні на секунду. Головною фішкою варанів є атака з засідки, наносячи основні укуси в ноги, щоб якнайскоріше знерухомити жертву та повалити її на бік. Якщо ви помітили, зуби варанів також мають специфічну будову, сплющені та сильно загнуті назад, які на задній кромці мають розвинені пилкоподібні вирости, що дозволяють різати та рвати свою здобич, немов ніж ріже скибочки хлібу. Так що ніяких отруйних та бактеріальних укусів. Тільки захват ривок, ривок-захват, рвані рани, стікаюча кров'ю жертва. Все просто. До слова, моторошний факт. Варан може їсти свою здобич живцем, оскільки йому головне її збити з ніг і нанести декілька смертоносних рваних ран. А те, що здобич не вмерла, її проблема. Щодо конкурентів, то у мегаланії їх практично то й не було, особливо у дорослому віці. Це було пов'язано, по-перше, з тим, що була вона не така вже й численна, а по-друге, що завдяки її розмірам вона просто не знала такого поняття, як конкуренція. До прикладу, для того ж телеколео мегаланія була просто недосяжною ціллю. Що маємо у підсумку? По суті, мегаланія була головним хижаком плейстоценової Австралії. Рептилія довжиною в 7 метрів та вагою в тонну здатна вбити любу ціль, якою би вона хотіла поласувати. При атаці покладалася на свій сильний укус, специфічну будову зубів та шиї, котрі дозволяли наносити величезні нищівні рвані рани здобичі, пускаючи її кров та рвучі сухожилля на ногах. Іншою великою жахливою рептилією був великий наземний крокодил, відомий як квінкана. Його б можна було назвати простим, нормальним крокодилом, але ж це Австралія. Тут вічно своя тусовка, а вхід на цю вечірку – дивності. І чим фантастичніше, тим краще. К
Квінкана вирішила себе не виключати з цього химерного звіринця і наслідувати усі австралійські канони. Перше, що дивує в Квінкані, так це той факт, що цей трьохметровий крокодил повністю наземний, через що він має такі нетипові для крокодилів довгі ноги. Квінкана була дуже швидким мисливцем, тоді як Мегалання могла їсти все, чого тільки забажає, а Телеколео полював із засідок на деревах, Квінкана займала позицію активного хижака, заганяючи у свої довгі гонитві різних савців, птахів і інших дрібніших рептилій. Тільки в Австралії крокодил може виконувати роль вовка, ну дійсно. Друге, що дивує у цій звірині, так це її зуби, які знову ж таки були досить нетиповими, як для крокодилів. Крокодили, які мешкають у воді, мають чудово загострені зуби, якими можна хапати жертву, але не різати. Водні крокодили застосовують свої зуби, щоб тримати тварин, поки ті не потонуть, а потім трясуть їх, розриваючи на шмаття. Але так як наша Квінкана полювала на суші, вона, звісно ж, не могла втопити свою здобич. Тому у Квінкани були зуби з гострими лезами, якими вона вбивала та різала тварин. Була також велетенська змія, яка зростала до 7 метрів довжину, і ім'я їй – Вонамбі. Змія була дуже довгою, а її ширина складала близько 30 см, в діаметрі ж під 60 см. Одна тільки голова Вонамбі чого була варта – вона була розміром з лопату. Рот Вонамбі був заповнений сотнями крихітних зубів, що дозволяє припустити, що змія спеціалізувалася на здобичі розміром з валаббі, малі кінгуру. Ймовірно, Вонамбі ловив своїх жертв із засідки, очікуючи їх у водойм або уздовж стежин в кам'янистих місцях, а потім вбивав їх, обкручуючи та здавлюючи. Тоді, як більшість велетенських рептилій Австралії були тижими, були ніжніші велети, які бродили по доісторичному ландшафту. Одним із таких була велетенська наземна черепаха, відома як Мейеланія, або ж австралійська рогата черепаха. Щоб ви тільки вдумалися, наскільки ж величезна була ця звірина, просто послухайте габарити її голови. Завширшки вона досягала 60 см. З цього вже можна судити про її розміри. Загалом, не більше, не менше 5 метрів довжину від кінчика голови до кінчика хвоста. Особливістю цієї черепахи було те, що вона не могла повністю ховати голову всередину свого 2,5-метрового панцира. По-перше, справа в тому, що голова була досить таки широка, ще й трикутної форми. А по-друге, на задньобокових кінцях її голови розташовувалися довгі притуплені ріжки, спрямовані назад і вбік. Через те, що два великі роги дивилися у бік, вони не дозволяли тварині повністю сховати голову в панцир. Саме тому Мейеланія мала настільки броньоване тіло та череп з кістяними шпильками, рогами і роговими щитками кінцівок, а також потужним хвостом, який теж мав свій кістяний чохол, обсаджений двома рядами кістяних сплющених шипів. Загалом черепаха вельми на стилі. Австралія ще й по досі залишається одним з небагатьох місць у світі, де ще поширені велетенські нелітаючі птахи. Відомий ему сьогодні є символом Австралії на чолі з кенгуру, але в доісторичні часи йому доводилося ділити свої володіння з небагато більшим і абсолютно незнайомим родичем. Дженні Орніс був велетенським нелітаючим птахом химерного вигляду, який до дивності нагадував качок та гусей. Ця схожість не була випадковістю, оскільки насправді птах був досить тісно пов'язаний з ними і лише віддалено був пов'язаний з ему і його родичами. Тісний зв'язок з дикими птахами привів до того, що вчені, в жарт, дали йому смішне прізвисько – демонічна качка. При висоті близько 2 метрів Дженні Орніс був приблизно того ж розміру, що й самець страуса, але в 2 рази важче, адже його вага складала близько 205 кілограм. Мати таку міцну будову тіла означало, що Дженні Орніс, ймовірно, не був здатний швидко рухатися, подібно страусу або ему. Його фішкою був величезний дзьоб та величезні щелепні м'язи. Уся структура дзьоба та черепа насправді нагадувала птаха, який коле горіхи або їсть фрукти. Скоріше за все, Дженні Орніс був рослиноїдним та бродив від дерева до дерева, від куща до куща, немов жирафа. Проте, будучи птахом, у Дженні Орніса не було зубів, а саме тому йому доводилося ковтати каміння, щоб подрібнювати їжу шлунком. На цьому я завершую свою розповідь про казково-дивовижну австралійську мегафауну, з якою першоприбульцям довелося зіткнутися близько 40 тисяч років тому. Ви знаєте, що робити. Дякую всім, хто дивився, та досліджуйте надзвичайне життя навколо вас.